вітаємо усіх на нашому каналі. Добрий день. Чуєте? Там попереду гуркіт такий. Гу-гу-гу-гу. То дні тиху. Ото ми йдемо зараз в парк подивитися, як то виглядає дні тиху. День міста тих. Будем іде зараз... там концерт, каруселі, угу. Діти на качелях, дорослі сидять, пиво п'ють. Так. Ну, йдемо ми теж. Подивимося. Що таке в Польщі День міста, тому що ми ще на жодному такому міроприємстві не були. Це перший раз. Це я вам хочу показати, який є молодіжний дім культури. Бачите, молодіжовий дом культури номер 2 в Тихах. І тут пишуть на дошці, куди запрошують і так далі. І тут пише, які коли заінтересування є. Бачите, кераміка, малярство, рисунок, техніки пластичні, танго, вокально-ритмічний, театральний. От таке от є. І пишу, даємо дітям радість творіння. Культурно, чистенько, гарно.
моцний звук. Нічого собі, я би боялася. Хочеш туди? Ножиці. А дивись, як довго вони качаються. Нам би два рази катули і все. Ha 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 ha!